Вітаю! Ви дивитеся ті ще новини на Медіаінформ. Лайка, стусани та удари. За статистикою, щорічно майже 2 мільйони українок страждають від насилля у сім'ї. Біда в іншому. Одеситкам ще недавно навіть не було куди звернутися з цією бідою. Тепер є. У Одесі з'явився перший по області реабілітаційний центр. Ось такі ті ще новини. Тепер скривджена одеситка зможе звернутися не тільки до подруги, мами або приватного психолога, а й до цілого реабілітаційного центру. Перший такий відкрився і уже запрацював на Педагогічній 29. Назву він отримав досить символічну – «Розірви коло». Центр може оказувати допомогу жінкам, які звертаються до нас за юридичною, психологічною, соціально-педагогічною допомогою. І наші спеціалісти оказують їм кваліфіковану допомогу. Також на базі центру соціальної служб работают две бригады социально-психологической помощи, которые экстренно выезжают в случае необходимости консультаций и так далее. Облаштовували новий центр декілька місяців. Зробили ремонт, закупили усі необхідні меблі та інвентар. Найскладніше було знайти персонал, але і цю складність вдалося подолати. Зараз тут готовий прийти на допомогу соцпрацівник, юрист та психолог. Ви бачите нашого сотрудника, який зустрічає гостей, може допомогти вияснити проблему і ситуацію, з якої обратилися. Человек, определяет эту проблему и направляет к специалистам на получение специализированных услуг. Юрист абсолютно безкоштовно проконсультує скривджену жінку, яким чином можна притягнути агресора до відповідальності. А психолог лікує душевні рани, які неминуче з'являються після побутових побоїв. Я работаю с как с пострадавшими женщинами, так и с детьми, если необходимо, точнее с девочками, которые пребывают в этом центре. Я оказываю им психологические консультации, работаю с эмоциональной, волевой сферой, определяю, есть ли у человека острое состояние, которое нуждается, возможно, в какой-то медикаментозной поддержке. У разі необхідності штат фахівців буде розширений. Центр буде досить тісно співпрацювати як з міськими лікарнями, так і з поліцією. Таким чином домашньому тирану від відповіді піти не вдасться. Міська влада осторонь не стоїть. Обіцяють із свого боку максимальну підтримку, у тому числі і фінансову. Задача цього центру не тільки оказати допомогу тим, кто пострадал, и работать с тем, кто является агрессором, привлекать его к ответственности, а и менять отношения, разъяснять и делать так, чтобы таких ситуаций не было. Цей центр був відкритий спільними зусиллями. Приміщення виділило місто, на його ремонт довелося витратити ще 2 мільйони 200 тисяч гривень. Решту витрат взяв на себе фонд народонаселення ООН. 1 200 000 витратили на обладнання і зарплати мобільним бригадам. Це дуже важливий центр, тому що для жінок, які не знають, куди податись і знаходяться у шоковому стані, життєво необхідно знати місце, куди вони можуть звернутись і врятуватись від біди. Навчанням штату займалось Міністерство соціальної політики. Там пишаються нововідкритим центром і збираються перенести одеський досвід на інші міста. Ми тут маємо об'єднану і роботу центрів соціальних служб, і мобільних бригад, які дозволяють консультувати не лише тут, а з виїздом на місце, бо не завжди особа, яка страждає, може прийти в центр. У Міністерстві соцполітики уже є плани на ще один подібний центр, який до кінця року має з'явитись у одному з районів Одещини. А поки щойно відкритий реп-центр на Педагогічний – єдиний на область. Звернутися у нього можна щоденно з 9 ранку по 6 вечора. Урочисті лінійки пройшли і за межами Одеси. Цьогоріч останній дзвоник пролунав для 22 тисяч 11-класників Одещини. У тому числі і в школі-гімназії села Фонтанка. Класичні костюми. Золотими літерами написано слово «випускник» на синіх стрічках. Та сльози на очах ще вчорашніх школярів. 29 11-класників Фонтанської школи-гімназії одночасно і святкують, і тужать. Адже закінчились роки безтурботного дитинства. Я не плачу сьогодні, адже сьогодні свято. Сьогодні нова сходинка у моєму житті. Коли я йшов в перший клас, я думав, мені до цього моменту ще дуже далеко. А тепер от так швидко час пролетіло, і от я вже випускник. І наш клас
последнее время стал очень дружным. Ну, выпускной как-никак. И было очень много веселых, крутых моментов. Для більшості випускників останній дзвоник – хвилюючий момент неспроста. Попереду 3 місяці вступної кампанії та доросле життя. Але для деяких випускників наступні роки пройдуть куди впевненіше, адже вони – учасники освітнього проєкту «YouFuture», який допоможе їм легше вступити до вишу та обрати хорошу професію. Дуже вдячна команді «YouFuture» за допомогу і натхнення. Безмежно вдячна за нові враження, нові емоції, нові знання і фінансову підтримку. У цьому році 25 учнів Лиманського району стали учасниками проєкту «YouFuture». В цілому завдяки цій програмі відмінники могли щомісяця відвідувати додаткові заняття і семінари. А щоб простимулювати на кращі результати, їм виплачувалася стипендія. Тепер всі школярі хочуть взяти участь в «YouFuture». Це й не дивно, адже вона відкриває величезні перспективи в майбутньому. Ініціатори проєкту, команда Ігоря Учителя запевняють, розпочати будуть продовжувати. Хочу сказати, що в наступному році ми оберемо ще 5 учнів, які будуть найкращі учні школи, і будемо їх підтримувати. Також ми не забуваємо і тих, хто є вже студентами. Такі в нас вже є один випуск, зараз буде другий. Ми їм також будемо сплачувати стипендію та продовжувати їх підтримувати аж до вибору професії і працевлаштування за фахом. Квіти подаровані, полум'яні промови сказані, урочистий момент закінчено. Але для цих випускників він назавжди залишиться в пам'яті як один з найсвітліших свят, яке вони будуть пам'ятати все своє життя. Шкільна пора безтурботна і прекрасна. Але як учні, так і вчителі, звичайно ж, з нетерпінням чекають останнього дзвоника. А дочекавшись його, не хочуть залишати стіни рідної альма-матер. Прощання зі школою завжди зворушливо. І це не дивно, адже попереду доросле життя. Радощі, сльози, веселі танці і традиційні вірші від першачків. Школа номер 60 Малиновського району відзначає останній дзвоник. Для випускників цей день дійсно є визначним, адже наразі вони кажуть до побачення дитинству та шкільному життю і встають на підніжжя життя дорослого. Тому і емоції 11-класники не приховують. Не хочется как-то покидать это все, эти родные стены. Каждое утро я просыпаюсь и иду сюда с большим удовольствием. Не дивлячись на те, що свято відзначалося традиційно, шкільна форма і вже звичний контраст чорного і білого були і пісні, виступи першокласників і випускників. Але ця лінійка все ж була особливою, адже до урочистостей приєднався і мер міста, який привітав всіх зі святом. Закінчився ще один учебний рік. Для дітей це велика радість. Для нас, для родителей, это, конечно, определенные заботы, тревоги в организации вашего отдыха. И самое волнительное время наступает для выпускников. Ребят, я вам желаю искренне, тем, кто решил продолжить учебу, поступить. Візит мера саме в цю школу був не випадковим, адже в закладі розпочинається капітальний ремонт. Планується оновити і укріпити фасад, відремонтувати дах, замінити комунікації, закупити нове обладнання у бойлерну, котельню, бібліотеку і медпункт. Такі зміни є дуже важливими, адже з часів заснування 20-х років 19-го століття заклад набув велику історію і став цінністю міста. До війни у нас тут, во время оборони Одеси, тут був підпольний обком. А во время війни в праве крило школи попало здання, то есть попала бомба. Це історичний такий факт, здання восстанавливалось. Вот. Потім, після війни, тут були діти иностранных дипломатов. В 13-м году был открыт класс инклюзивного обучения детки с особыми потребностями. Сейчас эти дети в 5-м классе. Серед більше 700 учнів є досить багато спортсменів та тих, хто полюбляє активний образ життя. Тому при плануванні змін не забули і про цей фактор. У школі з'явиться спортивний комплекс. Початкові такі перші роботи проведені, і там буде відновлений багатофункціональний стадіон, який буде з біговими доріжками, де діти будуть займатися фізкультурою і спортом. На жаль, всі роботи не будуть завершені до 1 вересня. Причина проста – при огляді виявилось, що школі потрібен капітальний ремонт. Однак головне те, що роботи вже розпочалися. –
Данило Заболотний, Володимир Філатов, Микола Пірогов – це не тільки невеликий перелік тих вчених, які знаннями та відкриттями прославили Одесу на весь світ. Наука у нашому місті не дрімає сьогодні. Вчені із університету імені Мечникова зробили відкриття, яке може врятувати всю планету. Ось вам і ті ще новини. Забруднення вод, повітря і аномальні коливання клімату – проблеми, які вивчаються не одне десятиріччя. Версій, чого ж так відбувається, багато, але учасники проєкту ГЕФ ЮНЕП вважають, що першопричиною всесвітніх екологічних лих є азот. Одеські науковці з ОНУ імені Мечникова спільно з румунськими та молдавськими колегами тепер думають, як зменшити викиди цього газу у навколишнє середовище. Якщо нам вдасться зменшити азотне забруднення на 50%, то решта 50% ми зможемо використовувати в якості цінного ресурсу. До прикладу, якщо 1 кілограм азоту перевести в цінний ресурс, це допоможе зекономити світу 1 мільярд доларів в рік. На першому спільному семінарі з цього приводу науковці говорили про актуальні проблеми – забруднення азотом території, які охоплює басейни Прута, Дністра і Нижнього Дунаю. На їхню думку, найбільшим забрудником є сільське господарство та опади, у яких теж велика концентрація азоту. Цей регіон, за результатами моніторингу вчених, знаходиться у критичному екологічному стані. Недостатньо очищений або неочищений істочний вод. В особенности в сельских регионах это является критичным параметром. Недоучетом некоторых параметров, в частности, органической составляющей, как в водной среде, в реках и в море в том числе. Першочерговим завданням наразі є прийняття резолюції про збалансоване управління азотом, яка вже підтверджена Асамблеєю ООН, поширення інформації про шкідливість газу та пояснення людям на легких прикладах, як правильно ним користуватися. До ініціативи також підключилися представники Міністерства освіти і науки України, в свою чергу обіцяючи не тільки слідкувати, але й здійснювати допомогу. Я впевнений, що чим краще ми вивчатимемо наше довкілля, тим більше ми будемо готові і знатимемо, що робити для того, щоб наш дім був чистий, здоровий і придатний для того, щоб наші діти також були здоровими і щасливими в майбутньому. Найближчим часом вчені почнуть ефективно втілювати проекти в життя. Про перші практичні результати ми зможемо дізнатися рівно через 2 роки, адже саме тоді буде підготовлений офіційний звіт про досягнуте і відправлений до Генеральної асамблеї ООН. Полунички у Одесі стане менше. І ягоди тут ні до чого. У центрі міста прикрили порностудію. Фільми для дорослих знімав та режисував 40-річний одесит. Він винайняв елітну квартиру, закупив обладнання та завербував на інтимну роботу 8 дівчат віком від 19 до 32 років. Тепер порнокороль має усі шанси змінити м'яке ліжко та неквапливу музику на загартовані вікна та тюремну баланду. Під час санкціонного обшуку прихованцям було вилучено пристрої, техніку, банківські картки та інші речові докази щодо даного кримінального провадження. Наразі з даною особою проводяться слідчі дії по кримінальному провадженню, порушеному за частиною 3 статтею 301 Кримінального кодексу України. На теперішній час триває слідство. Талант – це не константа, а важка та кропітка робота. Навіть найгеніальніші люди пройшли довгий шлях до найкращих робіт та всенародного визнання. Поліна Зіновєва тільки на половині цієї дороги, але її творчість уже зараз вражає і привертає увагу. Поліні Зіновєвій 40 років. Вік, у якому художника уже називають досвідченим, а його роботи – зрілими. За плечами художниці уже не один десяток експозицій, але унікальність її у тому, що кожна відмінна від попередньої. Починала вона з експресіонізму, багато кольорів та крупні мазки на полотні. Все, що потрібно у той час. Але в останні роки усе кардинально змінилось. Навірно, любой працюючий художник, він по мірі того, як він пише, він щось виділяє, від чогось відмовляється. И так или иначе, это такая специфика, наверное, приходить
приходить так или иначе к минимализму. У кого-то это в абстрактной живописи, у меня в реалистичной живописи. Живе Поліна Зіноб'єва біля моря, тому більшість картин – саме морські пейзажі. Окрім цього, фішка автора полягає у розмірі полотна, на якому створюється картина – 1 метр. З усіх робіт у автора, звичайно, є улюблені. 3 свої картини вона б ніколи не змогла продати. Це самотньо стоячий стілець до узбережжя або залишки пірсу у лимані, або ж сім'я, яка прогулюється по безлюдному пляжу. Подібний живопис важко назвати просто мінімалізмом. Я бы сказал, интеллектуальная живопись, где мысль как бы обгоняет все иные ощущения. Мне кажется, что это очень эстетно. Одесити, які прийшли на відкриття виставки, зізнаються, роботи дійсно заворожують. Навіть ті, хто не особливо люблять такий стиль, були неабияк здивовані картинами. Вони як-то роздвинули стіни. Да, очень глубокое такое пространство, которое привлекает к себе внимание, хотя я и не поклонник такой живописи, но это очень интересно и действительно удачно впишется во многие интерьеры. Поки що на виставці були представлені 10 робіт, але це лише початок нового етапу у творчості Поліни Зіноб'євої. Планів та ідей у неї багато, так що не за горами нові виставки і нові картини. Познайомтесь з роботами можна у Всесвітньому клубі одеситів до кінця червня. Так що, поспішаємо! Вчений кіт відтепер – це не тільки персонаж із Пушкінського лукоморя, а нова окраса Одеси. Пухнастик із проєкту «Одеські коти» з'явився в одній із шкіл. От такі от милітіші новини. Учні Одеської школи номер 81 вже не вперше дивують місто своїми ідеями. Декілька місяців тому тут на фасаді з'явився мурал, присвячений знанням. А вже на цей раз діти урочисто відкрили ще одну свою шкільну гордість. Запропонували встановити котика у своїй школі учні 3 класу. Для збору коштів вони увесь рік влаштовували благодійні ярмарки та концерти. Зібрали необхідну суму на початку весни. На встановлення котика витратили 2,5 місяці. Так багато часу довелося витратити через те, що сама ідея здивувала навіть автора. Коли я стала підбирати матеріали, тема кота ученого немножко мене озадачила, тому що така формулировка сразу как бы наталкивает на очень такой мультяшный персонаж. И мультяшные немножко на нем очки, например, там, или он сидит с книгой, или какая-то вот эта вот шапка научная. Мне это не очень нравилось, поэтому мне пришлось идти по другому пути. На честь відкриття школярі влаштували справжнє видовище. Вони співали пісні про кота, розповідали віршики і виступали в тематичних костюмах. Навіть придумали окреме свято, яке відтепер збираються відзначати щороку. Тут немає легенди, і, к сожалению, на території теж немає живого. Пришлось выдумывать. Но под открытие кота сделали день моего любимого животного, и дети пришли со своими животными похвастаться тем, кто у них есть. Поява вченого кота також підтверджує прагнення дітей до навчання. Тому школярі збираються починати свій день із пестощів котика, який зроблений із поліефірних смол, а закінчувати радіючи батьків відмінними оцінками. Ви дивилися ті ще новини. Про загрозу зриву дострокових парламентських виборів дивіться у проєкті «Інші» Кисельов відразу після нашого випуску. Телефон редакції 737-70-16. Також ви можете подивитися наші сюжети програми на нашій сторінці Facebook і на сайті телеканалу MediaInform.in.ua. Дякую, що були з нами. Усім тільки гарних новин і гарних вихідних. Побачимося!